бачите, о, тут, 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 от, і з тої сторони, ну, там, ті, вони потріскані, ще багато вона грає прямо, ще трохи дотронутись, вона вся летить. Анна Сергієва показує стіни ванни, тут облетіла плитка внаслідок удару ракети Росії. Власниця квартири каже, у туалеті кілька плиток також впали. Ці кімнати, за її словами, потребують ремонту. Анна Сергієва розповідає, вже закупила плитку та викликала майстра для ремонту. Чеки жінка додала до заяви на компенсацію. От плитка лежить, бачите? Я навіть не знаю, скільки там квадратів, то все майстер знає, скільки квадратів треба. От він каже, поки місць ночну буде у ванну, а потім вже я ще буду купляти, докупляти, бо там не повністю і повністю до верху ні. О, бачите, внизу там теж. А майстрові теж вам треба заплатити? Чи? Ну, а як же ж, так? Ніхто тепер зараз нічого не буде робити. Жінка каже, від удару ракети повилітало скло в дерев'яних вікнах на балконі. За словами Анни Сергієвої, їх вже засклили. Приходила міліція, писала, все описувала, два хлопця було. І ЖЕКу приходили теж ці працівники. Начальник ЖЕКа і майстра. 30 заяв на обстеження пошкодженого майна через атаки Росії надійшло у Хмельницькому до комісії, створеної міською радою. Заяви надходять від власників бізнесу та мешканців будинків, які пошкоджені ракетним ударом. Комісія фіксує шкоду, розповідає заступник міського голови Василь Новачок. Це потрібно для подальшого відшкодування грошей. Люди звертаються за допомогою в обстеженні через відділ звернень громадян Хмельницької міської ради. Мають подати заяву, власне, після залишити номер телефону. Про документи вони різні в різних випадках. Якщо у людей розбите просто вікно, ну, більше нічого не треба. Якщо людина потребує більш серйозного обстеження, то після того, як вона залишить заяву, вийде комісія на обстеження і, відповідно, вже візьме необхідні документи, як то технічний паспорт на будівлю, кадастровий номер, право власності. Мешканцям багатоповерхівок безкоштовно надають, зокрема, скло для ремонту вікон. Матеріали для цього беруть із резерву міської ради, розповідає Василь Новачок. За його словами, таким чином ремонтують вікна з дерев'яними рамами. Для заміни пластикових вікон та балконів залучатимуть благодійників. В одному із будинків встановлять вікна в під'їздах, які пошкодило вибуховою хвилею. Зроблять це за кошти мешканців та міського бюджету. На заміну цих вікон, здається, понад 250 тисяч гривень, 256. Хмельницький виділив 90% оплати на вікна, а жителі збираються 10%. 500 гривень десь виходить. З квартири? З квартири, так. Компенсацію через ракетний удар Росії бізнес отримуватиме, зокрема, після нарахування репарацій, каже Василь Новачок. Як це відбуватиметься, розповідає адвокатка громадської організації «Подільська правова ліга» Руслана Слободянюк. Потрібно звернутися, коли є пошкодження, чи то тілесні ушкодження, наприклад, по здоров'ю, чи це пошкоджено зруйноване майно. Я би радила звертатися все-таки до органів Нацполіції для того, щоб були внесені відомості до єдиного реєстру. Коли вже буде рішення міжнародного суду кримінального стосовно того, що визнають Росію винною у збройній агресії, тоді вже будуть, звичайно, стягнені репарації на користь України. Нагадаємо, 31 грудня 2022 року Росія завдала по Хмельницькому ракетні удари. Наслідок них були пошкоджені, зокрема, 13 будинків. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.